Дільниця будівля гуртожитку про курси на 140 осіб, але ну, по факту, як можна любому громадянину зняти номер на добу, на дві. Під прицілами рятувальників Побужжя вже вдруге. Попередня перевірка виявила чимало недоліків. Перший – вхід у приміщення. Скрізь пластик, а це небезпека. Вони дуже виділяють значний дим і дуже являються токсичними, і дуже швидко розповсюджують пожежу. Підіймаємось сходами. Порушення номер два – прямісінько над головою. Висота в цьому місці має бути не менш ніж 2 метри. Для чого? Рятувальники пояснюють на власному прикладі. Висока людина, така як я, 1,90 м, 1,95 м, вона також вдариться головою, а в разі виникнення пожежі, коли людина біжить на високій швидкості, пригинати голову ніхто не буде. І в результаті цього можуть бути жертви людські. Порушення норм в коридорах закладу, ось це й кажуть, не відповідає ані пожежним, ані будівельним. Тут повинна бути відстань з урахуванням дверей, що відчиняються, не менше 1 метра. Як ви можете побачити, двері являються 80 см. Якщо вони відкриються, от, залишається 20 см. А отже, пройти неможливо. Можна, звісно, закрити двері, але якщо скрізь вогонь, не факт, що паніка не візьме гору. У небезпеці, кажуть пожежники, не лише мешканці гуртожитку готелю, а й адміністрація. Сходи до їхнього приміщення – дерев'яні, що заборонено. Якщо вони згорять, люди опиняться в пастці. Всього нема шляху евакуації. Також з даного корпусу, з адміністративного приміщення, яке знаходиться на 3-му поверсі, всі шляхи евакуації заблоковані. Чи не лячно працювати у таких умовах, ми вирішили поцікавитись у адміністрації закладу. Відверто, нам там були не раді. Що ви робите для того, аби виправити? Знаю, що у вас вже навіть в суді справа. Ну, от скоро буде суд і так далі вже. Ми там будемо розбиратися. Ось ця панянка представилася бухгалтеркою підприємства, а ось ця – орендаркою. Обидві жіночки перебуванням у готелі, здається, задоволені. Я просто знаю цю всю історію, і я знаю, що тут є проблема, але я знаю, що такі питання вирішуються з власником. Наразі, кажуть рятувальники, в готелі вже зарухались. Констатують, після перевірки і припису ситуація покращилася. Тут при перевірці були захращені шляхи евакуації, на сьогоднішній день поприбирали. Ось цей вогнегасник свіжесенький. Рятувальники кажуть, його поставили після перевірки. Додають, в готелі почали виправлятися, щоправда, роблять це мляво. Не мляво, а за можливістю, каже директор підприємства. Переконує, наразі в закладі активно працюють над питанням встановлення, а точніше відновлення пожежної сигналізації. Проєкт уже є, залишилось віднайти кошти. Зараз збираються кошти, тому що 220 тисяч – це сума, яку ми не можемо потягнути одночасно. Ми поступово, поетапно будемо впроваджувати ці заходи по пожежній сигналізації. Пан Олег додає, незважаючи на те, що працю рятувальників і поважає, і цінує, не зі всіма претензіями наразі згідний, тому подав до суду. Між нашою будівлею і прилеглими будинками встановлений самовільно паркан мешканцями того будинку. Ми про це говорили працівникам ДСНС. Вони нам мотивували це нібито як порушення. Директор підприємства додає, це не єдиний пункт, до якого у них претензії. Рятувальники ж стоять на своєму. Кажуть, до суду готові, адже на кону безпека людей. Додають, даний заклад уже горів 2 роки тому. На щастя, тоді обійшлося без жертв. В результаті короткого замкнення електромережі відбулася пожежа даного приміщення. Слава Богу, просто приїхали і вчасно зреагували, і нормально приїхали, локалізували і ліквідували дану пожежу. Оксана Чушкіна, Микита Бабіч, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.